Весняне сонце лютує, окрім магнітних бурь, ще й смажить нещадно. Буквально півгодини перебування на осонні і обличчя схоже на спечений помідор. Гарантовано. Тому медики категорично наполягають, користуватися захисними кремами для обличчя треба уже зараз, ще до початку пляжного сезону. У 60-х шкіра кольору бронзи була синонімом здоров'я та краси. Зараз від засмаги більше біди, ніж користі. Скарг на швидке старіння шкіри, пігментні плями і новоутворення побільшало втричі. И что под открытым солнцем, что в солярии загар практически он одинаков. И по длительности, если у человека там кожа разделяется на несколько типов. Вот первый тип, им вообще противопоказано загорать. Сонцезахисні креми рятують від опіків, але від раку шкіри та меланоми захистити не здатні. Дози сонячного випромінювання накопичуються протягом життя і призводять до мутації клітин. Некоторые родинки, они могут озлокочисляться, могут превратиться в меланому, солнечное излучение стимулирует. Люди с южных широт, они более склонны к меланомам. Що більша кількість опіків у дорослих, то вищий ризик раку шкіри. Якщо сильно хочеться мати бронзовий колір шкіри, то краще йти до солярію. Однак і сюди без захисних кремів – зайць. А родимки краще прикривати спеціальними наліпками. Необходимо учитывать несколько моментов. Первый момент – страна-производитель. Желательно, чтобы это была Голландия, либо Германия, это родина производителей соляриев. Второй момент – это свежие новые лампы. Вы можете смело задать вопрос администратору в студии загара, либо в салоне красоты, где находится солярий, чтобы предъявили счетчик отработанных ламп. Ринок косметики для засмаги і проти неї тільки зростає. Якщо 2010-го сонцезахисні засоби становили 37% світового парфумерного ринку, то на початку минулого року – усі 45%.